very pleased to be here today with my colleagues from UNDP. Пан губернатор, пан голова ради, обласної ради та колеги, я дуже радий вас вітати і дуже радий бути присутнім сьогодні тут разом з моїми колегами. Poltava joined the early recovery program quite late, I believe in batch four, which was the last batch. Poltava приєдналась до програми запізно, трошки запізно, якщо не помиляюсь, це був на останньому, це було на останньому етапі. That being said, I'm delighted we're here the next few days, because tomorrow we're going to be opening up the first Poltava project. І завтра наразі ми плануємо відкривати один із цих проєктів. Which I'm also pleased to see does benefit IDP children. Я дуже хочу його побачити, тому що це буде також така собі перевага для дітей-переселенців.